Смерть не у валізі. Хлопчик, тіло якого знайшли на околиці Чернівців, помер раніше. Це попередні результати судмедекспертизи. На тілі дитини ознак насильницької смерті фахівці не виявили. Хлопчик хворів на бронхіальну астму. Наразі попередні висновки свідчать про те, що дитина померла через асфіксію внаслідок нападу хвороби. Щоб остаточно впевнитися в причинах смерті, судмедексперти проводитимуть повторні експертизи. Нагадаємо, хлопчика нещодавно поховали на Хмельниччині бабуся і дідусь. Поліція наразі розшукує горе-матер Анну Пилявську, яка власноруч викинула валізу зі своїм мертвим сином.